що це не якась така система, яку адміністрація робить або впроваджує з якоюсь метою незрозуміле адміністрування чи відповідним чином якогось власного можливості додаткового контролю чи щось інше. Єдина мета цієї системи – це, звичайно, відповідно, щоб всі студенти, викладачі КПІ мали додатковий інструмент відповідно свого інформаційного простору. Інформаційного простору – це, по-перше. По-друге, щоб малося на увазі, щоб кожен студент відчував себе членом інформаційного суспільства КПІ, ну і мав доступ до всіх матеріалів, відповідно, міг користуватися цими матеріалами. Причому мав доступ, починаючи з судового контролю, який ми робимо для всіх першокурсників з математики, і закінчуючи, відповідно, вже виконанням там магістерських робіт, і при цьому і можливість бачити свій рейтинг і оцінювання фотоконтрольний модуль, про це скаже Артем Ясович, чи не був виставлений, він буде. Тобто це така потужна система. Я вже говорив про це, ще раз хотів нагадати, що звичайно система, ну будь-яка система, вона, по-перше, має свої плюси і мінуси. І звичайно, електронний кампус, тим більше виходячи з того, що з самого початку ми хотіли відповідним чином закупити готовий продукт і працювали з Microsoft, тобто потім намагалися замовити це, але це виникли шалені кошти, які ми не могли заплатити. Тому тут треба ще скидку давати на те, що це дійсно продукт, який зроблений своїми силами, силами викладачів, співробітників КПІ, фактично безкоштовно. І тому, звичайно, на сьогоднішній день ми дуже хотіли, щоб студенти відчували це своїм продуктом. І нам було дуже трошки, чесно кажучи, незрозуміло, коли оця атака, яка привела до, як кажуть, витоку паролі вологіні в наших студентів, хоча я не хочу сказати, що ця інформація якась так секретна, ніхто не намагався її. Але вона незручна, вона, звичайно, коли людина щось робить і вважає, що це достатньо конфіденційно, то, звичайно, ми навіть маємо кампус таким чином, щоб брали цю інформацію ті, хто потрібен. Викладачі по своїх курсах, відповідно на кафедру, по своїх викладачах і таким чином, щоб дома, звичайно, ці паролі-логіни, вони не дуже випадають, але нас трошки дивує, я вам відверто скажу, від нашої частини, що ми хотіли б студентів мати своїми союзниками, коли побачили хтось слабке місце, то намагатися це слабке місце і вказати, допомогти його викривати, а не таким чином, що, як кажуть, показати свою потужність і таким чином просто вскрити і поставити на те. Звичайно, ми думаємо, що не будемо зараз прикрити кампус, але нового він буде прикритий, буде заходити на захисту. У нас, до речі, дуже потужний є фізико-технічний інститут, де лікарка спеціальна і спеціальні сили, які були, до речі, керуєте. Тому нам не треба, звичайно, ми затрогом хоч не бажали, це потрібно це робити. Але зараз мова йде про інше. Мова йде про те, що ми визнаємо, і це наше дійсно на сьогоднішній день недопрацювання, що зосередившись на всіх проблемах, яких маса, там 3 тисячі викладачів, 30 тисяч студентів, то матеріалів, які туди треба завантажувати, це десятки тисяч, і є проблеми з викладачами, і таке інше, і з навчанням їх. То ми, звичайно, до студентства, з точки зору їх участі, можливості, ми не дійшли. І от зараз той етап, який ми хотіли би відповідним чином використати. І тому ми хотіли би подавати сьогоднішню зустріч. По-перше, як першу зустріч, звичайно, ми не можемо на ній вирішити всі питання. Але, по-перше, готові були відповісти на це питання, які є у вас, по-перше. А по-друге, вислухати пропозиції і, у всякому разі, розпочати цю співпрацю з тими, хто бажає співпрацювати з кампусом. Але зразу хочу сказати, от у нас тут є наші молоді співробітники Андрій Тимур, які відповідно можуть бути допомогою відповісти на технічні запитання. Але я хочу сказати зразу,
Запрошуємо всіх, хто хоче брати участь будь-якій на постійній основі, на тимчасовій, з якимись додатковими проектами, з якимись побажаннями. Ми всіх запрошуємо. Організаційна залежність від того, які будуть побажання і в якому в якій кількості, то ми організаційно цю структуру, яка зробимо структуру цих друзів кампусу і якості оформлення. А зараз я хотів побудувати таким чином наших. Чи як ви хотіли б, шановні студенти? Чи запитання почнемо? Тому що я думаю, що про кампус як такий, ну, тим я собі готовий там розповісти, презентація є, але я не думаю, що цю, в цій аудиторії це потрібно. Тому що я думаю, всі, хто сюди прийшов, вони в тій чи іншій мірі знайомі з тим, що собою являє кампус. Щоб такі презентації була, тому що іноді ну, непонятні задачі і цілі, якщо вони будуть там сформулювані в одному кукрайомкому метам. Ну, будь ласка, чи є прохання, може, на прохід десь. Давай, прошу. Добрий день, шановні колеги. Я кажу слово колеги, тому що гадаю, що всі ви будете приймати участь в поліпшенні того, що ми зробили. І гадаю, що буде це плідною працею. Так. Значить, головна задумка така, що ми вже з 11-го року працюємо над створенням такої системи, яка б допомагала і студентам, і викладачам проводити навчання. Торкнемося слова електронне навчання. Різниця в тому, що зараз всі, мабуть, бачите, що є в YouTube, наприклад, багато курсів будь-якої напрямку діяльності людини на світі. Зараз можна отримати цю інформацію. Якщо хто хоче вчитися, то може вчитися безкоштовно. Наша задача такова, у нас є навчання з певними планами. Плани, вони пов'язані з тими державними стандартами на навчання, на ті набутки, які повинні бути студенти після закінчення вищого навчального закладу. І тому система достатньо складна і вирішує ці питання проведення студента через низку знань, навиків, вмінь для того, щоб взагалі виконати державне замовлення. Значить, це загальна справа. Я собі, але що ми хочемо? Ми хочемо і створили таке велике сховище інформаційних ресурсів для підтримки навчального процесу. Це сховище зараз налічує більше ніж 62 тисячі одиниць різноманітних інформаційних ресурсів. Це і плани з дисциплін, і методичні вказівки різноманітні, і посилання на ті ресурси, які є поза нашого кампусу. Тобто це дуже велика кількість, пов'язана з багатьма напрямами підготовки в університеті нашої, спеціальностями, які існують для всіх груп, для всіх кредитних модулів, які, ну, які в університеті, за якими навчаються студенти університету. Тобто це величезна така система. Пов'язана система з відділом кадрів, співробітників і викладачів. Це окрема система, яку ми підтримуємо. Пов'язана з деканатом, системою бази даних студентів і, власне, системою бази даних, тобто сховища інформаційних ресурсів. Якщо сказати, що такої системи ну, на теренах бувшого Радянського Союзу не існує, то це точно, що ми робили дослідження з цього періоду, аналіз. Але є недосконалості. Ну, так ясно це є. Значить, яке завдання? Завдання отримати головне студента. Отримати ті методичні матеріали, які завантажені викладачем з певного виду занять кредитного моду. Отримати. Ну що, отримав я. Але подалі є і завдання щодо вивчення, яким чином вчати цю дисципліну або кредитну моду. Ці допоміжні матеріали існують викладені в сховищі електронного кампусу.
Є система, зараз ми побачимо на прикладі того, як ми гадаємо, буде організоване дистанційне навчання у цей весняному семестрі, принаймні перші два місяці. Є можливість спілкування, хоча й обмежена. Є можливість подалі, казати так, нарощувати можливості цього кампусу. Ну, наприклад, ми зараз розробили декілька додаткових модулів, що які стосуються поточного контролю. Тобто ви зараз теж побачите, а потім вже безпосередньо ми будемо використовувати в весняному семестрі. Тобто ці відомості подалі йдуть на атестацію і далі, можливо, зв'яжемо систему дитинатиснуючими модулями для того, щоб замкнути систему оцінювання знань студентів. Подалі теж плануємо, у нас є система тестів вхідного контролю, є системи, які пов'язані з ректорським контролем. І це все контроль знань студентів. Оце, така низка, що ми хочемо, що ми маємо, що ми хочемо. Ну, давайте зараз, наприклад, ви побачите, наприклад, декілька наших слайдів, де ви можете порозумітися, як це буде, що є і як це буде відбуватись на протязі, може, двох місяців, може, там, не більше, весняного семестру. Шановні колеги, просто щоб не була в нас якась, ми, звичайно, готуємося до цього, і я в цьому місяці відповідаю. Не виключено, хочу сказати, що ми лютий місяць будемо працювати за сінним режимом. Але ми готуємо зараз за Бога. Дай Боже, щоб все було гаразд з точки зору і опалення, і можливості наших фінансових. Чому у нас таке слабке місце нашому? Це взагалі те, що спілкування зараз в світі, всілякі методи це стосовується спілкування. І ясно, що дублювати такі методи ми не будемо. Тобто це, немає сенсу, тому що і всі методи спілкування кожного року поліпшуються. Тобто щось повторяти немає сенсу, окрім деякої частини щодо місцевого спілкування. До посилання різних повідомлень всередині кампусу. Значить, пропонується дійсно використовувати на протязі навчання будь-які, які вам зручні і методи спілкування. Значить, треба сказати, що студент повинен мати належну інформацію для того, щоб навчатися. Ми зараз прив'язані до кредитного модуля, і тому всі інформаційні ресурси пов'язані з кредитним модулем певного робочого навчального плану по спеціальності або за напрямком. Значить, треба сказати, що електронний кампус – це закрита система. Ну, чому закрита? Тут є такі переваги. Що таке закрите і чому? Ну, можна сказати, так, я її відкрию. Я відкрив це, так, не дала проблем. Тут же це можна зламати, але виходячи з тези, що в своїй хаті брудно не робити, так я не слухав, що це не те поле бойових своїх можливостей. Закрита система. Гадаємо, що і наші викладачі також деякою частиною вони не хотіли, щоб свої наробки гуляли по світу. Я не кажу там, наприклад, про модель системи, що викладає вільний простір для загалу тієї року відеолекції. Це інші такі, але деякі частини, ще яка не захищена ніякими варіантами захисту прав, то вони записує в кампусі для місцевого користування студентами, які вивчають кредитну. І тому не це буде. Вхід ясно заборонено іноді, які зараз, на жаль, хтось невірно зрозумів, навіщо це робиться. Значить, ми дивимося, що про робочий навчальний план групи студентів можна отримати інформацію, значить, з
РНП тієї сторінки, яка про це передбачена законодавством. Тобто можна знайти власне свій робочий план і розробити стилі дисципліни, які оце тут у нас показані. Тобто це тут бачите найменування кредитних моделів. Якщо це такий колір, то це означає, що методичні матеріали вони завантажені до цього кредитного моделю можна ознайомити безпосередньо, тикнувши на назву кредитного моделю. Значить, треба сказати, що оцей, коли ми вибрали, бачите, методичне забезпечення, кафедра, блок дисциплін, і, наприклад, для певної кредитного моделі, наприклад, завантажено конспект лекцій, методичні розвідки для виконання додаткових робіт, навчальна програма дисципліни, рейтингові системи, оцінно і такі інші. Тобто оця інформація доступна студенту для ознайомлення і використання своєму навчальному процесу. Значить, у нас є багато видів ресурсів. Це види ресурси, це взагалі для користування викладачу для того, щоб він міг завантажувати необхідні методичні матеріали для доступу до технології. Я хочу звернути увагу, це тут цей пункт методичні рекомендації щодо вивчення, написано, що вивчення кредитного модулю. Зверніть увагу на те, що буде в весняному семестрі. До кожного кредитного модулю буде це пояснення, що робити і буквально за тиждень. Тобто це така інформація буде прикріплена до кожного кредитного модулю. Значить, у власному кабінеті буде дістатковувати навинні баги. Ми вважаємо, що це не тільки оце дистанційне навчання, яке зараз буде чи не буде, але вже потім все ж таки майже через рік ми впровадимо це електронне навчання в більш широкому сенсі. Ну, принаймні, розроблено новий модуль поточення базового і при входженні на сторінку ми бачимо, що є рядки РНБ і ті подальні викладачі, які будуть, які ведуть заняття з того, чи будуть заняття певного кредитного моду. Ми можемо бачити, що у нас є поточний контроль, дата, вид контролю, викладач, і примітка, які дають можливість взагалі просте все, що це дивиться, вид контролю, лекція, модульний контроль на роботу, домашній контроль, тести, такі інші, такі інші. Тобто по датах ми можемо відстежувати, що робив студент і що до того задав тому викладач, і коли були зворотні зв'язок і студенти до викладача. Тут у нас є інформація в залежності від кількості викладачів, наприклад, хтось читає лекції, хтось веде лабораторні чи практичні заняття, або хто веде курсове проєктування. Для кожного викладач має можливість проставити свої бали за певний період. Далі, методичне забезпечення до методичного забезпечення можуть бути додані деякі посилання за певною адресою, які знаходяться в інших джерелах, ну, в інтернеті, наприклад, або взагалі в інших джерелах. Тобто є можливість додати ці посилання. Значить, є дошка груші, теж окремий модуль, дає можливість для певної групи, для групи студентів, а для групи потоку студентів надати загальне оголошення. Це те, що теж в кінці буде достатньо вагоме, що не там бігати показувати і питати, чи буде там консультація, чи буде відмінена, чи щось додатково, а всі будуть отримувати інформацію на дошки оголошення. Це теж є існує, що далі все більше буде впроваджувати. Це може бути ще лише. Далі
що таке посилання? І дошка голосить. Посилання там, це вже мабуть все те, що хотів сказати. Ще додав таке. Складна система. Складна система поєднує декілька систем, які вже впроваджені, ти ще казав, впроваджені і підтримуються в нашому місті. Ну ясно, що доробок багато. Можна запропонувати свої бачення, як можна було б організувати чи поліпшити навчальний процес за допомогою різних електронних засобів, різних систем. Будь ласка, це хотілося від вас перш за все почути. І ми пропонуємо такі тісні контакти. Будь ласка, ми в КБ інформаційних систем запрошуємо тих, хто кому хочеться проявити себе, хто хоче допомогти, хто хоче внести певну таку здорову нову жилку в цей весь процес. Ми відкриті для спілкування, і тому, будь ласка, запрошуємо всіх, хто хоче, до нас